52-річний чоловік загинув, ще двоє поранені. Це наслідки вчорашніх ракетних ударів по передмістю Харкова, по Циркунах. Селище окупанти обстрілювали двічі впродовж кількох годин. Спочатку вночі, тоді минулося без постраждалих, і потім вдень був повторний ракетний удар. Репортаж Марії Малевської. Ми во дворі були, гучно було. Ой, як страшно. Так а що там случилось? Я так боялась виходити, от вийшла, насмілилася. Загинув чоловік. Мешканці Циркунів ще не оговталися від нічного ракетного удару, як близько 15-ї години знову почули два гучних вибухи. Наразі по допомогу звернулося двоє чоловіків приблизно від 40 до 50 років. І одна людина наразі загибла і лежить під завалами. Тривають роботи по демонтажу будівлі. Циркуни Збройні сили України звільнили рік тому, у травні 22-го. Ще за півроку громада була під щільними обстрілами. Але останніми місяцями, коли стало тихіше, сюди масово повертаються люди. Селище Циркуни попало в програму по відновленню. І ми вважаємо, що це одна з причин, чому зараз стали наноситись удари. Загиблого рятувальники діставали за півгодини. Допомагали їм мешканці вулиці. Чоловік лежав під завалами житлового будинку, під зруйнованим дахом. Довелося застосовувати спецінструмент, домкрати. Придавлений був його довго. Ну, як довго, минут 20 тривали. Ну, він, походу, ще живий був, ну, по-моєму, скінчався вже буквально за півчаса, як ми зараз відкопали. Там просто такий слой досок, стіни. Почали підривати під низом, а тут під низом підрили, тільки витащили. Боїтеся ви далі лишатися тут? Я не знаю. Все веселіше, веселіше. Двоє поранених дістали легкі ушкодження. Один із них від шпиталізації відмовився. Щодо особи загиблого, то встановлено його особу. Це місцевий мешканець, йому 52 роки. Я з ним спілкувався сьогодні зранку, після перших прильотів. Побило хату, там кришу, і ми направили «Мирне небо», наша організація волонтерська, щоб закрила кришу. І приїхали якраз керівник цієї організації, який займається цим, і його він попав, перед ним вирва там машину. Він сидів у машині. Другий день народження. Волонтери, які приїхали сюди допомагати після нічного ракетного удару, дістали незначні ушкодження. Геть зруйновано 3 приватні будинки, ще 13 хат пошкоджено. Ракети росіяни запускали традиційно з території сусідньої Білгородської області. Ой, це страшне, я не знаю. Їм наказання таке треба зробити, таке наказання, не знаю. Дітки гинуть, от це, от таке розрушення. Село в нас велике. Звісно, але розрішення дуже багато. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.